1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та навіть геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Давайте почнемо з цікавого моменту, який винесли просто в топи там дуже багато різних медійних майданчиків. Це фрагмент прес-конференції президента Зеленського, ну точніше відповіді, однієї з відповідей президента Зеленського на запитання про лояльність чи ефективність Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулеби та Андрія Єрмака. З'явилося вже купа мемасиків, вже купа жартів про те, що Олег Татаров дорахував до нескінченності, причому зробив це двічі. Олег Татаров кинув гранату і вбив 50 кадирівців, і тільки після цього граната вибухнула. Ну, тобто ці всі давні дуже мемасики чомусь приліпили до Олега Татарова, але ну далі була сказана така фраза саме президентом Зеленським: Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців у Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати його, щоб його вбили росіяни. Ну тобто, видно, що президента роздратувало це запитання, і те, як він відреагував, ну стало предметом великої кількості обговорень. Що ви думаєте про цей аспект прес-конференції? Про те, що президент так чіпляється за своїх 5-6 ефективних менеджерів? Ну, по-перше, було видано збройним оком, що Володимир Зеленський так і не навчився вести прес-конференцію таким чином, щоб не дратуватися. Власне кажучи, від питань, я не вважаю, що це дуже складне питання, і не вважаю, що це дуже жорстке питання насправді. Все одно президент пливе, він не витримує тиску журналістів, бо якщо чиновник, політичний діяч, він готується до прес-конференції, то мав передбачити таке запитання, ну і підготувати, ну як мінімум, прийнятну відповідь. Бо ця відповідь, вона дійсно, як мінімум, неприйнятна, тому що не дає відповіді взагалі на сутність питання. І друге, ну от одразу виникає запитання, добре, а звільнення главкома Залужного і півтора десятка генералів, які з 2014 року, ну, власне кажучи, так псують кров рашистам, що ж їм теж загрожує небезпека. Чому тоді їх звільнили і рука не здригнулася? Власне кажучи, от все це вкупі, воно дійсно породжує більше запитань, ніж закриває. Бо коли з'являється от така велика кількість мемів, і вони дійсно, ну буквально всі соціальні мережі заповнили, це сміються не над Татаровим, а над словами президента, і це не дуже добре. І, власне кажучи, от підсумовуючи, що мені здається, ця прес-конференція замість того, щоб якось не просто відповісти на запитання, а створити образ єдиної команди, вона, ну, можливо, знаєте, протилежного ефекту, мала протилежний ефект, оскільки Володимир Зеленський, ну, фактично показав, що дійсно він не збирається звільняти нікого з своїх 5-6 менеджерів, пролунали імена, і все це говорить про те, що, ну, власне кажучи, питань буде більше і більше, вони будуть накопичуватись, а зараз Офіс Президента, як раніше, не відповідав на запит суспільства, так і не готовий робити це далі. Слухайте, але оця історія про Олега Татарова і його участь у знищенні диверсійно-розвідувальних груп на самому початку широкомасштабного вторгнення. Справді, я знайомий з людьми, ну це мої колеги, які були на зустрічі оф-рекорд, тобто зустрічі без запису. Справді, тоді щось подібне було сказано не під запис. Тепер цю саму тезу винесли уже під запис. Тобто тоді в непублічний спосіб комунікації у президента, ну, по суті, не вийшло зняти це питання, тому що це питання
постало знову. Тепер воно знову приносить проблеми. За цей час не можна було напрацювати там 5-6 варіантів відповіді на таке, ну, як ви сказали, не надто жорстке питання. Це питання тоді проблема з комунікаційниками президента. Ну, власне кажучи, це некомпетентність людей, які готують президента до прес-конференції. Бо, знаєте, мені доводилося брати участь у підготовці найвищих представників влади до прес-конференції. І, як правило, 80, навіть 90% гострих питань можна передбачити. І, як мінімум, запропонувати варіанти відповіді, які не викликають от таку реакцію. Тому вочевидь, що дійсно це означає, що конференція була погано підготовлена. Це по-перше. Ну, а по-друге, те, що, власне кажучи, вже Михайло Ткач, журналіст «Української правди», він якраз сьогодні написав, що це він був на цій зустрічі оф-рекордці, де знову ж таки постало питання про пана Татарова і... По-перше, цей епізод ніяким чином не відповідає на запитання про проблеми. А по-друге, власне кажучи, вже відкритим текстом говорять, добре, от якщо зараз президент це сказав у відкритому ефірі на всю країну, і таким чином... Небезпека для пана Татарова, вона збільшилася, бо якщо раніше про це, можливо, знали одиниці, то зараз знає вся країна. Ну, така історія, да. І, власне, ще один висновок, принаймні мій з цієї прес-конференції, що там вже було багато важливих тез, наприклад, про операцію у Курській області, але оцим епізодом про Олега Татарова все решта, якось так відійшло трошечки на другий план. Вам так не здалося? Так, взагалі, це комунікаційна катастрофа, бо тут давайте згадаємо, що взагалі-то це був запропонований вперше формат, коли всі представники найвищої влади в Україні, вони були присутні, і прем'єр, і голова Верховної Ради, і генеральний прокурор, і вони виступали, вони якось намагалися дати відповіді на гострі запитання, але з прес-конференції, взагалі, з цього заходу, головне, що вийшло набуло вірусного ефекту, це саме питання Татарова. А все інше, воно якось дійсно майже пройшло і майже непомітним. І таким чином прес-конференція, фактично, домоглася протилежних результатів, ніж ті, на які вона була розрахована. Це очевидно. Добре, давайте тепер про операцію в Курській області. Президент сказав, що це частина плану з перемоги України серед цілої операції в Курській області, зупинка окупації Харківщини, неокупація Сумщини та Чернігівщини, знищення російських військ і відтягування сил Російської Федерації. Частина плану перемоги, як ви сприймаєте цю тезу? Ми розуміємо, що так, додала емоційного комфорту, да, додала піднесення, додала натхнення ця операція точно. Точно сплутала карти росіянам, точно здивувала Захід. Але називати це просто частиною плану перемоги, можливо, так і треба. Що ви думаєте? Ну, власне кажучи, будь-яка воєнна операція, вона... Про її результативність можна судити. І про її результативність можна судити тільки після того, як вона, як мінімум, реалізована. І говорити, на скільки відсотків все це виконано. Бо сам же президент, він відповів, що одна із цілей, це перекидання російських військ з Донбасу, не була досягнута. І, власне кажучи, на Донбасі ситуація складна, як про це говорять офіційно. І тому... Вочевидь, що тут знову ж таки важливо було б дати відповідь про фортифікації, про те, наскільки Україна готова до будь-яких сценаріїв. Бо війна – це насправді
ситуація, коли є не тільки перемоги, коли є і важкі ситуації, особливо тривала війна. І вочевидь, що суспільство на таких емоційних гойдалках досить часто впадає то у ейфорії, то у вічі. Тому що Курська область дійсно вона в суспільство принесла більше позитивних емоцій, і вона все ж таки перервала ту емоційну яму, в якій з початку року знаходилось українське суспільство. І це насправді це теж важливо. Але питання в тому, що війна з Росією – це гра вдовгу, і вочевидь, що треба мати відповіді на проблеми на всіх напрямах. І от тут знову ж таки відповіді не було, але це загрожує тим, що якщо станеться якась ситуація загрозлива в Донецькій області, то суспільство ризикує знову-таки потрапити в емоційну яму, з якої знову ж таки треба буде якось вибиратися суспільству, тим більше от після ракетних ударів по Україні, коли знову почалися блекаути і так далі, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, от тут ефективність стратегічних комунікацій визначається тим, що вдається утримувати суспільство на якомусь прийнятному емоційному рівні. Прийнятний емоційний рівень. Добре, ну і про цей план перемоги. Президент Зеленський сказав, що представить його партнерам, зокрема президенту Сполучених Штатів Америки. Ну і далі він сказав, що цей план закінчення війни дипломатичним шляхом значить, включає стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. І знову ж таки, тут частиною цього плану є Курська операція. Закінчення війни дипломатичним шляхом. Путін зараз явно не налаштований на перемовини. Дуже багато є критичних відгуків про те, наскільки взагалі можливий зараз якийсь переговорний трек. Ну добре, полоненими строковиками змусили Російську Федерацію вдатися до чергового обміну полоненими, але це... Ну, це єдине, що поки що так, да, де вже є комунікація. Дипломатичний процес, дипломатичний шлях примушення Росії до миру. Як ви це оцінюєте? Поки що, і на превеликий жаль, до листопада ніяких змін, вочевидь, не буде. І про це говорилося давно. Так, Курська операція, вона певним чином змінила позицію, і в тому числі щодо тверджень Росії про ситуацію на полі бою. І саме тому в Москві відмовляються від переговорів, бо вочевидь, що зараз казати про ситуацію на землі немає сенсу, оскільки вони втратили частину своєї території. І це для російської влади це ганьба, і, власне кажучи, це порушення соціальної угоди, яку Путін свого часу уклав з російським суспільством. Але проблема в тому, що будь-які плани, які ми маємо надавати Заходу, вони мають бути максимально детальними. Бо на Заході, вочевидь, будуть оцінювати перспективи і результати. Тим більше в умовах виборчої кампанії в Сполучених Штатах, на яку зараз дивляться всі. З одного боку, виникають можливості, з іншого боку, загрози. І вочевидь, що Україна має враховувати будь-які сценарії і мати, ну, скажімо так, плани на будь-яку ситуацію. А не... Бо поки що те, що нам запропонували, це абсолютно загальні слова. І я навіть не знаю, наскільки це було доцільним, оскільки оці загальні слова, вони, скоріше, викликають більше, знову ж таки, запитань і більше критики, ніж якихось заспокоїливих реакцій. Бо ті, хто розбирається в темі, вони починають, знову ж таки, говорити про конкретику, якої поки що, ну, як мінімум, влада не готова надавати суспільству. Але тоді навіщо було починати цю розмову?
Так, це цікава історія, тому що якщо немає деталей, то все це виглядає як надто узагальнена штука. А дивіться, але із російського боку було сказано, що ні, ще там Пісков сказав, що до заходу в Курську область українських сил оборони України не було ніяких переговорів між Україною і Росією. З українського боку було сказано, що переговори беззмістовні, Путін не йде на переговори, переговорного треку не існує. І тим не менше, ми пам'ятаємо, що готується так званий другий саміт миру, на який дуже багато країн хотіли би запросити, в тому числі і Російську Федерацію. Навіть для першого придумали три найменш дражливі теми з 10 пунктів президента Зеленського. І от зараз тоді підготовка другого саміту миру стає під питання. От як ви це оцінюєте? Якщо треку немає, переговорів все одно не буде. Навіщо проводити другий саміт? Це питання, і у мене немає відповіді на нього, бо насправді перший саміт миру, так, там були загальні питання, які, власне кажучи, могли підтримати більшість країн, але тим не менш частина країн не підписали підсумкову декларацію, але тим не менш, от для того, щоб перекинути місточок до другого саміту миру, можна було, як на мене, запропонувати імплементацію от тих трьох питань, про які було сказано. Тим більше вони теж в достатньо загальних рисах були, хоча, наприклад, те, що стосується Запорізької АЕС, було більш конкретно. І це була можливість залучити на український бік Китай, Індію, які би, власне кажучи, якщо є потреба, необхідність, бажання, щоб Росія брала участь у другому саміті миру, то от нехай вона хоча б зробить крок по імплементації от тих трьох питань, які обговорювалися. І тоді би це, по-перше, зв'язувало перший і другий саміт миру, встановлювало б певні правила, бо зараз виходить таким чином, що ми перший саміт провели, назвали його історичним, проїхали, і зараз все починається з чистого паперу. І, на превеликий жаль, от це створює більше можливостей для Росії та її союзників, ніж для нас і наших союзників. Добре, давайте тоді про, власне, те, що стримує, в тому числі, і українські сили оборони. Цікава історія, коли аж на 25 кілометрів під час цієї масованої атаки минулого понеділка, точніше цього понеділка, один із шахедів залетів на 25 кілометрів на територію Польщі. Поляки за цим неопізнаним літаючим об'єктом, стежили, але не уразили, тому що якісь там погодні умови їм завадили. І далі вже було сказано, що вже не раз знаходили уламки ракети, дронів на території країн НАТО, але це ті дії Російської Федерації є потенційно небезпечними. Це все, що зараз спроможні сказати ці країни. Їм вигідніше просто не звертати увагу на такі провокації. Можемо, якщо вони вважають, що заліт ударного безпілотника з бойовою масою там понад 40 кілограмів на територію країни члена НАТО, це просто провокація. Вони такі будуть вважати? Власне кажучи, дійсно ситуація досить цікава, оскільки безпілотники залітали на територію Румунії, на території Польщі знаходили уламки російських ракет. І от що стосується зараз ситуації з безпілотником, я не впевнений, що його не збили. Це просто заява військових, але є важливий нюанс. От якщо російський безпілотник збили на території Польщі, то це вже ескалація. І Польща мала би ставити питання відкрито перед країнами НАТО про, як мінімум, по 4-5 статтях. Бо вочевидь, що ніхто не знає. Є факт порушення російським безпілотником кордонів, він був збитий і все. Тому я думаю, що поляки трохи грають, Притримують реакцію, щоб не доводити до самого запитання про 4-5 статтю Вашингтонського, здається, статуту документу ООН. Дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за розмову. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕМТА, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.